Остання дитина в населеному пункті у селищі Хромове Бахмутської громади. З родиною жив 9-річний Матвій. Через щільний вогонь ворога довго не могли здійснити евакуацію, але українські поліцейські і військові спланували спецоперацію з порятунку цієї родини і вивезли їх вночі. Як все відбувалося, дивимося у матеріалі поліції Донеччини. Тут вони десь в квартиру їх посадили. Все, зараз я в підвал. Идем. Первый подъезд в квартире. Всего человек? 8 мелких с нами. Ух ты, идем. 8 и мелки? Да. Вау. Все, давайте. Давайте вещи берем. Здравствуйте. Здравствуйте. Мы за вами. Хорошо. Сумки заберем. Давайте мы поможем. Какие давайте, сумки? Дичи. Давайте. Так. Мама идет сейчас, идет. Давай, маму, к нам, в капсулу. Давайте. Ложим сумки и сразу проходим, садимся. Бабулечка, вы с той стороны залезьте, там ступенечки. А можно я кошку с собой возьму? Да возьми, давай. Все, пошли. Все, пошли. Давай, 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 давай. Пошли, пошли. Да не, в ту, в другую, в легковую. Тоня тут? Тоня здесь? Да. Тоня здесь, все, все здесь. А все там? Все, едем. Зама людей. Как у вас там было? Как у нас там было? Громко. Да. Домов нет. Домов нет. Да, ничего нет. У соседки стекла вылетели, двери сорвало. Вообще вылетели. Матвей, привет. Крыша снесло. Как дела? Страшно было в Бахмуте? Ну да, пока ехали, так тошнем. Не, а там в городе. А там в подвале не страшно. В подвале не страшно? Там вообще разрушено. Крыши нету в доме нашем. Крыши вообще нету. Ну да. Второй дом еле держится. А все время находился где? В подвале. На улицу не выходил маленький, вообще? Нет, маленький дворик выходил, когда затишье было. Часто стреляли? Ну да, даже под ванной, когда сыпался, это кирпичи. Когда так рядом приехал. Кого везешь с собой? Соньку с котятами. Реєстр російських олігархів, які мають майно в Україні, представили в Києві. Репрезентували його експертна організація StateWatch та аналітична система YouControl. Про це повідомили в Укрінформі. У реєстрі зібрали відомості про 53 особи зі списку Форбс за 2021 рік. Вони володіють 112 компаніями в Україні. За словами голови StateWatch Гліба Канєвського, в цьому списку є Фрідман, Дерибаска і менш відомі російські бізнесмени, які мають широкі мережі бізнесу в нашій державі. Йдеться про готелі, торгувальні мережі, ТРЦ, надровидобувні компанії тощо. Це може впливати на політику цілих регіонів і окремих галузей енергетики. Номінальна вартість корпоративних прав цих компаній – 6 мільярдів гривень. Проте реальна вартість поки ще підраховується. Слідом за Польщею і Литва пропонує відмовитися від використання назви Калінінградської області і міста Калінінград. Змінити назву, присвоєну місту Радянським Союзом, запропонували депутати-консерватори Сейму. Для цього вони звернулись до Державної комісії литовської мови, вважають, що теперішня назва належить до російського наративу і виникла під час агресивних дій Радянського Союзу за часів Другої світової. Пропонують перейменувати російське місто на Каралючус. Кілька днів тому таке саме рішення ухвалила і Польща. Місто Калінінград отримало польську назву Круливець, а область стала Круливецькою відповідно. Ну, а країни Балтії, Литва, Латвія та Естонія ще й домовились про відключення від російської енергосистеми, заявили про це прем'єр-міністри країн під час спільної прес-конференції. Перед цим домовились провести технічні дослідження, які дозволять встановити терміни цього процесу. Нагадаю, країни Балтії більше не імпортують російські енергоносії, зокрема газ і нафту, але все ще залежні від електромереж країни-агресорки. В квітні Литва в тестовому режимі вперше повністю відключилася від російської електромережі. Тестування тривало 10 годин.
на електропостачання відбувалося за рахунок місцевих електростанцій, а також імпорту з Польщі та Швеції. Позбавлення залежності від електромереж Росії та Білорусі дуже важливе для нашої енергетичної безпеки. На жаль, ми бачимо, що Росія використовує енергію як зброю. Також цієї зими ми стали свідками систематичних спроб Росії знищити енергетику України. Тому ми не можемо допустити, щоб РФ використала нашу залежність від її електромереж у найкритичніший момент. Від міністра освіти до крадія агротехніки. СБУ оголосила ще дві підозри екс-міністру освіти Дмитру Табачнику. Його звинувачують у співпраці з ФСБ та соратником Кадирова. За даними слідчих, торік восени окупанти призначили Дмитра Табачника радником керівника так званої адміністрації в тимчасово захопленій частині Запорізької області. Саме за його вказівкою більшість навчальних закладів і лікарень регіону були переобладнані на казарми російських військових. Крім того, слідчі встановили, що міністр часів Януковича спільно з поплічником Кадирова Мурадом Саїдовим у квітні торік організував вивезення до Криму сільгосптехніки зі складів Мелітопольського агрохолдингу. Тож до раніше оголошеної підозри у Держзраді Табачнику додали ще дві – про пособництво державі-агресору і порушення законів та звичаїв війни. Двох ворожих інформаторів, які наводили ракети на позиції Сил оборони в Краматорську, викрили і затримали працівники СБУ. Зрадниками виявились двоє місцевих жителів. Один з них збирав для окупантів розвіддані про маршрути переміщення підрозділів Збройних сил України і Державної прикордонної служби. Цю інформацію передавав спільнику, який адміністрував проросійську групу в Телеграмі та напряму спілкувався з російським бойовиком. За цими координатами ворог планував завдати прицільних ракетних ударів, але українські правоохоронці спрацювали на випередження. Інформаторів ворога затримали і взяли під варту. Навіднику загрожує до 8 років позбавлення волі. Куратору проросійської групи – до 15 років. Вихваляли російську окупацію і роздували міжрелігійну ворожнечу. Митрополиту УПЦ Московського патріархату його помічнику вперше винесли вирок, повідомляє СБУ. Екс-керівник Кіровоградської єпархії митрополит Іосаф публічно виправдовував російську агресію та окупацію тимчасово захоплених територій. За його дорученням людям роздавали ворожу пропагандистську літературу. Підривну діяльність Іосафа координував московський патріарх Кирил. Йосаф визнав свою провину, тож суд призначив йому 3 роки позбавлення волі із випробувальним терміном 2 роки, а також заборонив на 1 рік обіймати посади керівників релігійних управлінь та єпархій. В часі новин на цьому і поки що вся інформація. Ви залишайтеся з П'ятим далі, ми за кілька хвилин повертаємось до марафону. Завжди з тобою і в день, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на Ютуб 5-го каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай! Командиром він був дуже хорошим. Його дуже поважали. Він схватив цей НЛАВ. І побіг впереді спиняти цей штурм. Сказав, ну все, ви тут дивіться, тримайтесь. І він казав, що так, не розводити оці, він не любив. Краще зіграти на гітарі. Про роботу він ніколи не розказував. Він тільки розказував все добре. І підписана була фотографія «Погибні і звісні Бандери». А той Бандера – то ідеальний хлопчик, який готовий, який співав, який грав, який любив життя. Я би їм все віддала. Все, що вони хочуть, лиш би була моя дитина жива. Весь час ждеш цього зв'язку. Ти отримав цей зв'язок – все, ти живеш далі. Що там? Да, все, мам, добре, все. Вони взяли на себе оцей вогонь, щоб могли наші війська відбити от київський напрямок. І вони виконали своє завдання повністю. Він мене називав мамулька. Мамулька. І цього слова мені буде не хватати, що він мене не називати буде.